Всім привіт! Дивіться, у мене середні курчата там, де австралорпи ганяють по цьому по городу. І думаю, вирішила відкрити сюди калітку. Може, зараз і ці сюди підуть, щоб вони звикали один до одного. Ми вже їх, в принципі, отак з'єднували. Але поки що живуть вони окремо. Ці в хоздвір ходять туди спати в цей в сарай. Ось. А курочка з оком, ну, треба подивитися, що це з нею таке. Ось. А ті сплять у себе, бентамки окремо, сірі, барківські також окремо, вони там закриті, тут пару курочок просто втекло. Ось, тому зараз хочу їх всіх випустити, нехай біжать у город. Півники не активні. Півня випускати не буду, де він, до речі, щоб він туди не прорвався ніде. Він десь там у себе в хоздворі ходить. Чи де він? А, він ондо. Оно. Треба його буде так тут закрити. Зараз я цих всіх вижену, щоб він не... Бо я випустила ще дорослих кохінхінів, щоб він не цей... До курочок не ліз. Виходьте. Давай, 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 давай. Півень тут залишиться. Кш. Кш, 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 кш. О, давай, йди. Давай. Кш. Давай. Хай потім виженуть цепля. Ні, півень, ти поки тут лишаєшся. Ось, а ці зараз підуть туди, в город, хай біжать. Всі разом, а ну давайте. Потрохи буду, бо мене багато хто запитував, як я з'єдную курчат, в якому віці. Я чекаю, щоб вони стали крепкі. От такі, от, наприклад, як зараз, вже 4-5 місяць пішов, уже можна з'єднувати. Коли різні виводки з'єднуєш раніше, то може бути таке, що ті, які там трішки старші, з іншого виводка, які крепші, можуть вбити курча, яке з меншого виводка. Тому краще дочекатися, коли вони вже от майже такі, як кури дорослі по розміру, можна з'єднувати. Тому що мене багато хто запитував, може вже пора з'єднувати, може вже пора з'єднувати. Дивіться, по-перше, відео виходить з запізненням на місяць, плюс-мінус. Бувають такі екстрені відео, які можна викласти на канал, коли треба, от коли я, наприклад, кошенят мені підкинули, коли мені потрібно було віддати кошенят, я виклала день у день відео, коли зняла, тоді й виклала. А зараз знімаю відео щодня, як намагаюся, якщо є час на це, але викладаю по хронології із затримкою. Ось, тому, звичайно, що ті відео, які ви бачите, і вам здається, що вже пора, наприклад, з'єднувати курей, курчат, верніше, то вже це свідчить про те, що вони вже давно з'єднані, тому що, ну, як давно вже, якщо є проміжок часу, то, звичайно, що вже раніше це було зроблено. Ось, дивіться, майже всі пішли вже в хоздвір. Давайте, кш-кш, ідіть, ідіть. Кш-кш, ідіть. Ой, в хоздвір, в город. Кш-кш-кш, давай. Давайте, кш-кш, ідіть всі. Ідіть, кш-кш-кш, ідіть в город, бігайте, знайомтеся, чи як, дознайомлюйтесь, тому що там уже і так багато курчат, вже вони всі разом жили, бігали, знайомилися, ось, ну, ондо, хай всі разом бігають в городі. Ми те, що потрібно було, перець я вибрала вже, те, що потрібно було, позакривали, щоб вони не вигрибли, а все інше нехай викльовують бур'янці, насіння те, що насіялось від бур'яну, нехай все, ось, вон, дивіться, як погнали. Всі разом погнали. Так. Капустину цю стерти треба буде. Так, зараз я ще дещо зроблю. Так. Ну все. Хто сюди захотів, хто сюди захотів. Вон ганяють. По цьому світло вже пропало тільки що. Не спіла забирати воду, що хотіла. Ось, хто де бігає, називається. Тут кішка сидить з кошеням, напевне. А ні, тільки кішка. Ось, ті туди пішли. Зараз дирочку тут закрию. Ой. О, щоб ніхто сюди не йшов. Все, ті бігають тут, ті там. Хто де? Нехай трішки їм буде роздолля.
погребуться, вигребуть те, що не потрібно. Так, ці сюди вон позабігали. Ось, а я піду зараз тачку прикочу. Навіть дві тачки, тому що потрібно буде прибирати кроликів. І зараз буду прибирати кроликів. А вам дякую, що були зі мною. Курчата ганяють. Всім пока-пока.